Ну що, друзі, всім привіт! Ви потрапили на канал Бурмаки Владислава або ж Барочо, і сьогодні в цьому відео я продовжую записувати свої реакції на національний відбір на Євробачення. Якщо вам цікава тема Євробачення, то підписуйтесь на мій канал. Вас уже 9 тисяч, я просто не вірю в це, я просто не вірю, що вас вже 9 тисяч. Але хочеться попросити вас, щоб ви підтримали мене і зробили 10 тисяч. Того ж в минулому відео про Калуша я попросив вас підписуватися, і ви просто підписалося 200 людей. Дякую вам велике, дякую. Тому прошу і в цьому відео підпишіться і давайте здійснимо мою мрію. А зараз хочу подивитися виступи всіх фіналістів національного відбору, окрім Калуша, того, що вони не виступали, на радіо Хіт FM. Всі посилання на Хіт FM залишу в описі під цим відео, тому якщо ви хочете ознайомитися детальніше, то заходьте на канал Хіт FM та дивіться всі виступи. Тому давайте приступати скоріше до реакції. Так, розпочинаємо з групи Cloudless. Фіналісти нацвідбору. Так, у нас тут акустик-версія, головне вокал почути, як він співає. Я не експерт у вокалі, відразу вам говорю, але я теж розумію, чи добре, чи погано він співає. Взагалі вперше чую, як вони виконують цю пісню наживо. Так, чути, що він обережно співає. Добре, трошки мені чогось не вистачає. Тут якось теж було трохи кривоватенько. Нормально, але не вистачає чогось їм. Можливо, на Євробаченні вони на відборі будуть використовувати записані беки, того що вони тут якось необхідні для мене. Взагалі на радіо виступати це ідеальні умови. Тут є й наушники, і треба просто стояти, не треба танцювати, бігати по сцені. Це максимально гарно показує, як вони можуть виступити. І насправді мені чомусь не дуже прям подобається живий вокал тут. Отут якось взагалі мені не сподобалось. Пишіть в коментарях, що ви думаєте. Трішки щось він перекричить, мені здається. Цікаво, звісно. Може він перехвилювався? А тут гарно було. Ну що, ми там чули, ви хотіли трішки фольку від нас? Фольку? Ой, ну давайте, оце цікаво. Я люблю, коли експериментують у прямому ефірі. А що вони зараз будуть співати? Якусь взагалі іншу пісню? Чи що це буде? О, цікаво. Хлопці, ну ви здивували, звісно. Тут... він тут вокал проявив більше, почав більше кричати, співати. Ну щось там фольк, про фольк вони сказали. Де той фольк? Ладно. Ой. Ну, гарно. Враження гарне. Враження хороше. Ну, тобто, вони не повністю лажають, жорстко. Не вистачає от якоїсь такої, знаєте, впевненості. Глазки бігають туди-сюди. Звісно, хочеться, щоб на сцені вони показали, що вони можуть. Можливо, їм допоможе публіка, яка буде в залі. Хоч там буде дуже мало людей, не так, що кожне крісло буде заповнене, але я думаю, що в залі буде трішки краще. Якщо буде хороший звук, це теж треба на це зважати. Далі ми послухаємо Our Atlantic, моя любов. О боже. Ой. Боже, як погано вступив. Ну, тут хорошо. Видно, що вони якісь, знаєш, недосвідчені. Погано вступили. Ну. Боже, який харизматичний, ножками перебирає. Давайте, хлопці, розкачуйте. Готуйте до розкачування. Ну прям тут якось він так теж взяв. Оцей приспів, предприспів, передприспів, ще. Давай, розкачуй, так довго пісня. От на лайв виступі воно зовсім якось не я. якось зовсім не я. Так якось сухо цей приспів виглядає, от, ну взагалі не конкурентоспособна пісня. Тут не треба мені писати, що «а заспівайте краще». Я не вокаліст, я не вмію співати, але я можу голосувати, тому я можу зараз оце говорити, ну, виражати свою думку, що я думаю. Мені взагалі не подобається. Воно якось не качає. Ну пишіть в коментарях, що ви думаєте. Я висказав, що мені не дуже сподобалось. Так, от тепер буде цікаво. Barleben. Я, до речі, завжди говорив Barleben. Ні, правильно, Barleben. Hear my words, моя перша реакція. Ну, у нас піаніно. Я думаю, що може тут буде і не оригінальна версія. Може буде акустик. Ну, зразу чувствується вокаліще. Да. Ну просто. О, як гарно. Боже, який голос бархатистий. Так, щось погано в нього з наушниками, ну ладно. Так, це випадково не Сальвадор собрав. Дуже гарно співає. Вау. Так, перша реакція позитивна. Ой, Barleben, що ти робиш з нами? Ну, гарно, дуже гарно. Так, ну на рахунок пісні, поки що дуже нудно. Але вокал мені дуже подобається. Порівнюючи з попередніми двома учасниками, це сильніше. Сильного такого розвитку в пісні немає. Але я думаю, що це не останнє місце. Це не останнє місце все ж таки. Він буде доволі високо. От його журі зацінять. Я думаю, Тіна Кароль, Джамала, про вокал. Десь хоча б двійку йому поставлять. Ну, не одиниці. Я думаю, що на відбір цю пісню взяли лише для того, щоб була якась балада. Щоб була балада, щоб було різноманіття. В нас є рок, в нас є інді, в нас є от балада, в нас є Аліна Паш фольк, Калуш фольк, Роксолана такий поп. Фольк. От максимально урізноманітнили. А, і Wellboy теж такий. Я не знаю, що у Wellboy буде, кстати, послухаємо, він виступав теж. Так, то мені сподобалось. Далі у нас Аліна Паш. Аліна Паш, це дуже цікаво. Так, у нас акустик-версія, я так розумію. Так, хтось на піаніно співає. Аліна з цим таким своїм. Аліна гарно вдягнута. Як вона не дається ці звуки видавати? Це просто неймовірно. Я ще до сих пір від цих звуків не можу відійти. Це що, студійка? В неї дуже сильний голос. Давай. Боже, в цій версії пісня як таке джерельце, як якийсь промінець, росточок такий. Ой. Ой, тут вокал. Тут прям стержень проявляється такий. О, мене мурашки знову, ну, ребята, ну це не може не перемогти, ну. Ця пісня шедевр. Ні, ну це не може не перемогти, ну, я просто весь зараз у мурашках, вау. І прям на душі так добре. Оу. А вона просто проговорює. Ну, цей момент, він в цій версії більш спокійний, не краще звучить. Він на сцені буде круче. А тут прям дуже добре. Дивіться в її очі. Ой, мати рідна. Я не знаю. От бачачи, як вона це виступає вживу, наживо, оця пісня з її посмішкою, з її поглядом в небо, вона набуває такого доброго сенсу, не якогось такого похмурого, да? Бо коли перший раз я слухав, у мене мурашки були, якась... Мені здавалося, що буде все так похмуро, що все буде так в негативному ключі, в мінорі якомусь. А тут вона посміхається і навпаки якусь надію дає. Почалась, закінчила з одного того самого. Ну, були мурашки ще раз. Ну, ребята, в мене були мурашки. Я не знаю, що в цій пісні настільки якесь містичне, душевне. Як вона в неї це вдалося, я не знаю. Ну, це круто. Далі ми послухаємо мого, напевне, найулюбленішого вокаліста Майкла Соула на нашому відборі. Давайте, пісня Demons. Ой. На, Барлебен круто звучить, але в Барлебена просто бархатистий гарний голос. А тут прям володіє ним на 100% Майкл. Тут теж не можу сказати нічого поганого про вокал. Ну просто слухається настільки чисто. От як так можна гратися голосом, га? От якщо зараз я почну гратися голосом, ну це буде щось таке, мої зірочки, ну там перед екранами просто у вас буде шок ешемічний, і ви впадете в кому, якщо я почну співати, ви розумієте? Отак. Ладно, я не буду, все. Бачиш, показав, що треба вище. Ой, я обожнюю його голос. Ладно, в цій акустик версії мені не подобається цей момент, але... Ладно. Хай буде. Тут такий прям східний тембр, та східний мотив пішов. Ви чуєте, як він цю нотку протягнув? А цю? Майкл, мій голос буде і теж за тебе, буду і за тебе теж голосувати. Боже, ну це як казала Джамала, мед на вуха, я не знаю, як це передати. Це не просто людина, яка прийшла на відбір пропіаритися і, знаєте, безталанна якась. Тут є вокал, і він настільки чистий, настільки ніжний, настільки фірмовий. Цей вокал має лице. Коли я почую, як співає десь Майкл Соул, але не буду знати, що це в нього така пісня є, відразу впізнаю Майкла Соула. Так, ну що, друзі, слухаємо Wellboy, його пісню Nozzy Bossy. Він прем'єру планує на переддень відбору, але чекати вже нема коли. Ну, хочеться послухати, я не хочу записувати реакцію там в останній день. Да, ми послухаємо пісню, ми побачимо кліп, але зараз хочеться записати того, що, ну, не терпіш. Так, Wellboy. Якщо ви думаєте, що я буду співати, я співати не буду сьогодні. А, він не буде співати? Я буду співати 12 числа. Він не буде співати? А нащо він тоді взагалі цю пісню привніс на радіо? А я думав, зараз я послухаю пісню. Ну я аранжування то почув, таке ай-яй-яй. А чого він не вирішив не співати? Ну хоча б якусь акустик-версію. Тоді навіщо взагалі показувати аранжування, якщо ти не хочеш виступати? Я трішки цього не розумію. Заспівай текст своєї пісні без музики, щоб ми хоча б знали, який текст. Тут Wellboy з треком Nozzy Bossy, друзі, і я вам бажаю гарного вечора. Дякую за побажання гарного вечора. Ну побачимо, чи будемо болівати. Я розумію, в нього такий образ, знаєте, не похер вирішний. Я не хочу співати, то й не буду співати. Я Wellboy, можу собі дозволити, в мене гуси, в мене вишні, хоча гуси в нього пропали там з каналу. Не знаю, як відноситись до того, що він взагалі це сказав, я не хочу співати. Як трошки для мене неповажливо це звучить. Що ви думаєте? Пишіть. А ми переходимо до Роксолани, не знаю. Але в нас є Роксолана, яка з своєю піснею Girls зараз розриває чарти. Молодець, пісня хороша. Так, фіналісти Нацвідбору на Євробачення. Давай, Роксоланко. Ой, теж акустик-версія. Вокальчик. Дивіться, як вона гарно вдягнута, цей стиль в неї. Мені подобаються ці піджаки. Оцей хвостик зібраний. Так, ну, голос л'ється як із такого джерелка. Вона з бек-вокалом, єдина, хто виступає з бек-вокалом. Буде живий бек-вокал, я так розумію. Не буде використовувати записані бейки, хоча можна використовувати. Більш якась така джазова версія, така фанк. Така по фану все роблять. А, вище. Ну, теж якісь проблеми там зі звуком. А, тут ми інакше співаємо. Не ідеально мені це подобається, насправді. Все-таки в оригінальній версії це буде набагато краще. Мені подобається. Оце прикольно було. Я надіюсь, вони цю версію так це залишать на відбір. Ні, немає такої лажі, наприклад, як в Our Atlantic. Тут просто інша версія зовсім, тому здається, що щось не то. Але так, ну, більш-менш нормально. Гарно. Оцей момент трішки мені якось так сухо виглядає, ну, чується. На студійці більш він якось так органічно виглядав, більш так насичено, по м'ясо було таке. А тут якось така ковбаска і така тоненька, оці, знаєте, тоненькі ці ковбаски продаються. У мене до сих пір якийсь такий шок, дисонанс в голові, не розумію Wellboy. Пишіть, що ви думаєте з приводу учасників нацвідбору. Хто переможе? Мені насправді хочеться з вами подивитися цей ефір. Приєднуйтесь до мене, буде скоро оголошення, дуже гарне, дуже прикольне. Дякую Lux FM за те, що вони запросили учасників. Ще раз нагадаю, посилання на Lux FM в описі. Підписуйтесь на канал, давайте доб'ємо 10 тисяч. Буду дуже вдячний. Для мене мій канал дуже багато значить в моєму житті. Я все присвячую своєму каналу. Це як моя дитина. От для учасників їх пісні, це їхня дитина. А для мене мій канал – це моя дитина теж. Дякую, надіюсь, в мене гарна дитина вийшла, не знаю. Оцінюйте і підписуйтесь, буду дуже вдячний. Я знаю, що Калуша є виступ на 1+1, але я не можу записати реакцію на 1+1, того що з ними краще не зв'язуватись, того що буде страйк на канал, буде блокування. Не хочу зв'язуватись з 1+1, це небезпечно для моєї дитини. Не будемо ризикувати моєю дитиною. Калуш, я думаю, вони теж нормально співають, уже побачимо на відборі, тому підписуйтесь і не пропускайте реакції. Будуть реакції на всі виступи. А з вами був я, Бурмака Владислава, Барочо. Чао, бай-бай. Наші надівачки зараз ці кольця тут відблискують.